Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про допомогу вдовам та дітям захисників. В гостях нашої студії – психологиня Олена Скрягіна, проректорка Дніпропетровського гуманітарного університету, координаторка проєктів громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» Тетяна Алфьорова, мисткиня, арт-терапевтка, ілюстраторка Сандра Береза. Вітаю вас! Доброго дня! Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, на кого він націлений, його ідея в чому? Найголовніше, що у нас даний проєкт націлений на те, що з початком повномасштабного вторгнення виросла потреба саме надання психологічної допомоги жінкам та їхнім дітям, чиї чоловіки саме загинули на фронті. Тому якраз керівниця гендерного клубу «Дніпро Ганна М'яких» і виступила ініціаторкою, авторкою даного проєкту, який ми реалізували вже у вересні. Тобто в вересні він стартував і вже почав реалізовуватись поступово, так? Завдяки чому він став можливим? Хто виступає спонсором фінансування, звідки? Чи це грантові, можливо, кошти? В першу чергу, даний проєкт відбувся завдяки фінансовій підтримці Urgent Action Fund, фонду Марії Пінчук за дітей, відпочинкового комплексу Оранта, а так само ще приватних спонсорів, волонтерів. Тобто всіх небайдужих саме до цієї проблеми. Де саме він стартував, з чого почалось реалізація самого цього проєкту? Ну, перший проєкт було вирішено зробити в Трускавці. Чому саме Трускавець? Бо обирали саме безпечне місце, оскільки саме тривоги і місце перебування жінок в тих місцях, де ведуться активні бойові дії, якраз передбачалося, що провести там, де їх буде безпечніше, і вони зможуть відволіктися. А крім того, ще якраз відпочинково комплекс Оранта виступали в якості ініціаторів, саме фінансову підтримку нам зробили для реалізації цього проєкту. Що в межах проєкту отримували жінки? Як і де ви їх знаходили? Як обирали ці категорії? Стартував спочатку, це елементарна була Google форма для того, щоб жінки зареєструвалися, і потім відбувалося якраз відбір, який проводила якраз наша психологиня Олена. Я думаю, що вона більш детальніше зможе розказати, за якими саме критеріями, але жінок було багато, даний проєкт не міг передбачити дуже, тому потрібно було робити саме групу для того, щоб можна було комфортно, екологічно проживати саме втрату. Дякую. Пані Олено, тоді до вас запитання. Які ж критерії, як обирали цих жінок, скількох людей складалася група, як проходило це все на практиці? Група складалася з 16 жінок. Ну, це саме такий максимальна кількість. Кількість, дякую. Да, групи, де можна комфортно співпрацювати, де можна, правда, щоб кожна жінка отримала допомогу. Які критерії? Ну, основний критерій – це, ну, звісно ж, звичайно ж, це вдови. І ну, ми старалися це робити, знаєте, щоб було більш-менш однаковий проміжок, коли загиблий чоловік. Бо ну, це такі один із головних критеріїв, щоб жінки були більш-менш на одному етапі на якомусь. Хоча це правда, це таке пальцем в небо, але ну, з тих категорій, да, з тої практики, яку я знаю, яку ми знаємо, це більш-менш може бути екологічним. От підтримка жінок, які так стали вдовами, в них загинули чоловіки, військовослужбовці, діти їхні. Чому, який формат, от ретрит? Поясніть, чому саме такий формат обрали для допомоги і в чому його особливість? Ну, по-перше, ретрит сам, да, сама ця назва, це Google так каже, да, Вікіпедія, що це усамітнення або наодинці, або групове усамітнення для духовного, да, і ну, відновлення, і психологічного. Чому ретрит? Бо
зараз іде повномасштабне вторгнення, да, іде війна. Зараз чому наразі це є особливістю роботи з даною категорією людей? Бо проживання горя і втрати, воно має такі, знаєте, певні особливості, але наразі одна з головних особливостей – це те, що не закінчилася подія, внаслідок якої сталася втрата. Це війна. А отже, головні, сама головна, да, потреба – це в безпеці. Вона не задоволена. Тому ретрит – це, по-перше, оця, да, була наша мета – дати безпеку. По-перше. По-друге, це, да, там, де тихо, там, де немає цих тривог. По-друге, там група людей, які знаходяться в схожій ситуації. І по-третє, це виїзний такий, да, захід, коли не треба людям, да, які отримують допомогу, повертатися додому. Не треба в той в свій, да, звичний якийсь порядок життя. Да, і це дуже важливо. Ну, от тому ретрит. Отак, 16 жінок, так, об'єднувались в групи. Що для них проводили? Хто з ними працював? З жінками працювала я, да? Але тут особливістю ще цього ретриту було, що ретрит був для жінок і дітей їхніх. Uh-huh. І це дуже важливо, бо коли жінка, зараз ми бачимо таке, да? Жінка проживає втрату, і дитина теж проживає її. І тут важливо теж допомогти матері, да, щоб вона, по-перше, могла взаємодіяти з дітьми. Але тут дуже важливо було, що з мамами, з жінками працював один психолог, з дітьми працював, ну, інший психолог. І, ну, потім, да, потім вони могли взаємодіяти. Вже на ретриті ми побачили ці результати. Бо те, що ми бачимо по досвіду, по практиці, жінка, яка втратила чоловіка на війні, це дуже травматична втрата. І те, що ми чуємо, да, і те, що ми бачимо, жінка не може, вона не може нормально, да, взаємодіяти із собою, з цим світом, а поряд знаходиться дитина. І ще одна така особливість, яку я бачу наразі і побачила там на ретриті, дуже багато, да, от така якась особливість, дуже багато я чула такого наративу, що, ну от моя донька або мій син, оце тепер моя опора. Але дитина не може бути опорою. Дитині теж треба проживати, дитині теж треба допомога. А тут, коли таке стається, дитина втратила батька. І, ну, тут ще таке втрата і матері, бо мама не може зараз нормально функціонувати. Тому тут дуже було важливо, ми брали оце, саме оцей формат, щоб була робота з мамами і була робота з дітьми. От, формат, ну який формат? Першу половину дня я працювала, да, з жінками. Це були різні, да, методи психологічної допомоги. Після, у другій половині дня, да, Сандра працювала з ними з терапевтичними методиками, вона сама про це розкаже. Да. І з дітьми, ну, точно так же, да, психологиня працювала з дітьми до. Да, в першій половині дня, а у другій половині дня з дітьми теж була людина, да, і там уже було більш таке взаємодія, але, знаєте, ми думали, що діти не захотять, але вони вже самі хотіли йти після. Да, їм вже хотілося. По-перше, бути разом, по-друге, їм хотілося вже говорити з психологом. От, і був у них ще і вільний час, щоб вони могли гуляти, проводити час разом, ходити на екскурсії. Ну, отак, такий комплекс такої. Я правильно зрозуміла, в рамках одного дня це все було, ці заняття групові, один день? Так. Ну, 10 днів перша... ми там були, ага. І в рам... от ці 10 днів вони були побудовані таким чином. На ваш погляд, як психолога, вдалося подолати хоча б якісь основні проблеми, найбільш болючі, кричущі для цих категорій? Ви знаєте, я не можу сказати, щоб це було подолання проблеми, але що дає ретрит і чому ми обрали саме отакий формат? Бо ретрит – це оте ж саме усамітнення, да? Це оте коло безпечне для цих жінок, які, і вони казали про це, що я тут можу говорити про своє горе, про свою ситуацію, і я нормальна, мене розуміють, немає осуду, немає непорозуміння. Да, і ми побачили результати, це вже там через кілька, там 3-4 дні почали говорити, що ми можемо дихати,
ми можемо ходити, ми можемо бачити навкруги цю красу. Хтось казав, що я почала спати, а це дуже важливий такий, знаєте, результат. Показує, вони почали з дітьми говорити, сміятися люди почали, розумієте? Вони кажуть, я рік, або хтось там півроку, там, більше, майже рік, я не сміялася, бо було соромно, бо було ніби недоречно. А тут ми говорили, і я була своя, і мене розуміють. Тут тепло. Таке, знаєте, тепле коло, в якому безпечно. Основні критерії. Пані Олена, після завершення ретриту, чи існує якесь продовження, співпраця, підтримка цих категорій людей? Є група, є чат в Телеграмі, да, в якому Тетяна взаємодіяла як організаторка. І під кінець ретриту ми з дитячим психологом, да, психологінею, ми запропонували туди і нас включити, да, і щоб там взаємодіяти з жінками. Є певні такі думки зараз продовжити в форматі групи. Такої ж, да, ми вже одну навіть провели онлайн, така частина прийшла жінок, і вже казали, я чую, що вони одна з одною там індивідуально спілкуються, вони хочуть сюди приходити. Я планую ділитися іще ресурсами, де би, зараз я бачу, багато проєктів є, слава Богу, да, це дуже, тішить, те, що є організації, є проекти, які підтримують людей, да, в такій ситуації. Але наша основна, да, така мета, який ми вже почали, і який ми хочемо продовжувати, це отакий формат ретритів. Бо такий формат, він дає поштовх. По-перше, він просто людей, знаєте, виводить із цього стану застигання і оцього горя, і дає такий, знаєте, можливість побачити, а життя є, і я живу, і можна щось робити, щоб потихеньку йти далі. І ретрит дає отакий поштовх. А далі, уже і Ганна М'яких, вона співпрацює, вона знаходить якісь зв'язочки, щоб можна було підтримувати, да, давати інші такі способи, да, і методи підтримки групової, індивідуальної. Ми на це робили упор там, щоб кожна з них шукала собі підтримку. Або, да, серед рідних, але дуже важливо, щоб була і фахова підтримка спеціалістів. Пані Сандро, до вас наступне запитання. Ви відповідали за такий творчий підхід до цих категорій людей. Розкажіть, будь ласка, чому було обрано саме арт-практики для роботи із жінками? Арт-практики були обрані через те, що це дуже природньо. Це перше, що може бути, стати на допомозі людині, це проявити себе через, в деякій сфері, через таку дитячість. Бо діти малюють, а чому вони малюють? Бо вони не вміють розмовляти, бо вони не дуже усвідомлюють свої емоції. Це саме відбувається з жінками, які переживають втрату. Вони і усвідомлюють ці емоції, але вони їх затискають, тому що і суспільство не готове, і в них не було такого досвіду. І це такий простір, який дає можливість проявитися через мистецтво. Що малювали жінки? Малювали багато чого, але малювали про себе, малювали про свої емоції, про свої переживання, і їм було безпечно. Але тут важливо ще розуміти, що для них це було безпечно в цьому колі. Їх розуміли тут, можна малювати все, що завгодно, і це не буде вважатися таким недоречним. Тобто такого завдання, як намалюй сонечко, намалюй хмарку, не було. Вони мали на певну тематику так створити щось і відобразити свій стан, себе. Так, звичайно. Там були певні техніки, які давали їм потім поштовх для розуміння, як рухатися далі, саме через мистецтво. Які це техніки? Знову ж таки, арт-терапія – це не тільки про малювання, бо здається, що якщо ми про арт-терапію, ми сидимо і малюємо, і всі такі, можна, ми не будемо. Так. Ні, це взагалі про все, бо це і про фізику, це і про гімнастику, це і про музику. Бо чим ми відволікаємось
музикою. 90% інформації ми сприймаємо через очі. Да? Це те, що ми бачимо. І так само це само впливає на наші емоції. І так само ми можемо коригувати наші емоції через візуальний контент. Яких результатів вдалося досягти через арт-терапію? От, до речі, Олена казала про те, що люди почали посміхатися. І це правда. І це було неймовірно, коли жінки приходять. І вони знають, навіщо вони туди приїхали. Вони приїхали за допомогою. Вони були досить відкриті, але вони, я думаю, не завжди очікували, що може бути легко. В якихось ситуаціях може бути легко. І сміятися – це нормально. І танцювати – це окей. І слухати музику – це нормально. І саме от гендерний клуб «Дніпро» і Анна М'яких, яка ініціювала все це, от чому було дадено арт-терапію, бо це важлива складова, в принципі, для людини і для зростання людини. Так, якщо є результат, то дійсно він на користь, бо це втілилось для того, щоб мати такі результати. Дякую вам. Пані Тетяно, скільки жінок вдалося охопити з дітьми в цих категорій осіб в рамках цього проєкту? Ну, в рамках першого саме ретріту у нас було 16 жінок і 16 дітей, але реєструвалися набагато більше, дійсно. Але ретріт не може передбачити більшу кількість для того, щоб було комфортно займатися, тому ми плануємо ще. Якраз за результатами першого ретриту ми зрозуміли, що дійсно це дієво, це потрібно і дівчата, коли поділилися саме по приїзду результатами, у нас навіть пішли ще більше реєстрації. Тобто дівчата повірили, що допомога є, допомога працює. Допомога є і дітям так само. Тобто їх фідбек був дуже позитивний. Це все безкоштовно було? Так. Далі, от ви плануєте ті заявки, які не змогли так прийняти, де і як реалізовувати плануєте далі? Ну, в першу чергу, це якраз наші ресурси. Можна звернутися до Українського кризового центру, а так само ще сайт гендерного клубу «Дніпро», Фейсбук. Ми робимо розсилку до органів державної влади. І елементарно це приватні різноманітні групи, от як дівчата, які прийняли вже участь, поділилися, переслали форму і можна її заповнювати. Що потрібно зробити, аби стати учасником цього ретриту? Мабуть, відповісти якраз найголовніше на питання, на що воно вам потрібне. В першу чергу звертали увагу саме якраз на це. Ми відчували той біль, який вони намагалися донести, бо ми дійсно дівчат нікого не знали, ми просто дивилися. Потім, коли я їм телефонувала, пропонувала, і вже перший день, коли ми побачилися в готелі, коли вони приїхали, ось побачили ці очі. Чи є вже визначена дата, місце проведення наступного ретриту? І де, якщо буде це анонсовано, де люди зможуть дізнатися? Знову ж таки, всі ресурси, але дати ми ще не знаємо, оскільки потрібно ще визначитися з місцем. Це найголовніше, що ми зараз шукаємо саме фінансової підтримки. Тому просимо всіх небайдужих, оскільки не тільки великі фонди прийняли участь, але й елементарно волонтери, просто звичайні небайдужі люди. Тому, якщо вийде у листопаді, можливо, буде другий ретрит. Чи можливе проведення ретриту у Дніпрі? Оскільки не зовсім це безпечне місце вважається, то навряд чи. Але дівчата з Дніпра, з області, якраз більшість приймали участь, і чому ми їх вивезли з цього небезпечного, як на нашу думку, місця. Зрозуміло, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про допомогу вдовам та дітям захисників. В гостях нашої студії були психологиня Олена Скрягіна, проректорка Дніпровського гуманітарного університету, координаторка проєктів громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» Тетяна Алфьорова, мисткиня, арт-терапевтка, ілюстраторка Сандра Береза. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».